Улюблені в Христі, сьогодні в Євангелії від Марка чуємо про зцілення двох жінок. І знаємо, що в Старому Завіті жінка при створенні світу перекладається з євриту «Хава» – «мама всіх живих». А перший чоловік описав так, дав таку дефініцію, описав жінку як та, яка дає життя. І отже, що сталося? Одна з цих сьогоднішніх жінок з Євангелія від Марка 12 років страждає на втрату крові. І згідно закону Старого Завіту, така жінка вважалася нечистою. Чоловік не міг до неї наближатися, а відповідно, ця жінка не могла дати життя. І так багато ця жінка витратила сил, коштів і зусиль, і нічого не виходило. Вона продовжувала бути хворою. Не могла давати життя, генерувати. Не могла народжувати. А інша дівчинка, яка була... Ця жінка, цій дівчинці 12 років, і, власне, тому що ця наречена жінка, це завжди був в Старому Завіті ізраїльський народ, а 12 – це було число племен цих, які належали до ізраїльського народу. І, власне, ця наречена, яка відійшла від Бога, вважалася нечистою. Та це ізраїльський народ, який міг тільки зцілитися під час зустрічі з Ісусом, коли доторкнулись до Ісуса. І тільки тоді цей ізраїльський народ міг стати плідним, народжувати насліддя численне, те насліддя, яке Господь пообіцяв Авраамові, що буде в тебе насліддя таке численне, як зірок на небі, стільки буде. Але це тільки відбувається з той момент, коли вони зустрічаються з Ісусом. Якщо не буде цієї зустрічі з Ісусом, то буде, власне, ця смерть. Знаємо, що вважалося теж в Старому Завіті, що в крові є життя. І ця втрата крові – це є втрата цього життя. Мені пригадується, вчора я провідував деяких військових, і один, який в лікарні є, якого просто вдарив дрон, на нього впав, його так сильно покалічило. І він казав, що коли ця кров з нього виходила, він казав, хлістала, виходила, то він відчував, як життя з нього виходило. І ми знаємо, що так само, як і Яїр, батько цієї дівчинки, який прийшов до Ісуса, він знав, що це є нормальна ситуація цього життя, що наше життя є досить коротким, воно є обмеженим. Скільки б ми не прожили, 90, 100 років, 50, але воно має закінчення, завершення. І він знав, що ніхто не може допомогти йому. Але на Ісуса він покладався, що Ісус може врятувати його дочку. Часто так є, що мусимо пригадати, що відколи ми народжуємося, починається такий відлік до нашої смерті. І з кожною миттю, яку ми проживаємо, так само це життя нам сходить, як вода посеред пальців.
Воно просто проходить і не можемо його стримати. Багато людей готові зробити що завгодно, любі кошти віддати, щоб продовжити це життя. Але для чого? Щоб жити для себе, щоб насолоджуватися, щоб жити в собі різних приємностей, собі доставляти, подорожувати. Це дуже добрі речі, так? Але це такий підхід дуже егоїстичний. Тільки для мене, тільки для себе. А ця жінка, яка підійшла і доторкнулася до Ісуса ззаду, бо боялася до Його одягу. І цей одяг, власне, є продовженням тіла, є такою цією цілісною, цілісністю всього нашого єства. І каже апостол Павло до християн, зодягніться в одяг Христа, зодягніться в Христа. Часто так є, що ми, християни, в нашому християнському житті вибираємо тільки якийсь елемент християнського одягу, так, в лапках кажу. Тільки вибираємо, що нам подобається, що нам є зручно, коли нам є зручно, щоб нам це не зашкодило. Але ми не зодягаємося в Ісуса. Наше життя не стає цілком інше. Ми не стаємо в такому випадку тими, які наслідують Ісуса. І цей елемент було б добре, щоб він перетворився на одяг. Коли наше життя біологічне має термін, закінчується, але щоб воно не закінчилося, бо завжди потім після цих проповідей хтось пише там в інтернеті, дописує, піди на фронт, побачиш, яке це життя там, чи ще щось, якщо Господь покличе. Але сьогодні говоримо про те, що, як ми чули в першому читанні, в книгі мудрості, що Бог не створив смерть, ані не радіє з погибелі живих, бо Він створив усе на те, щоб існувало, і творіння світу цілющі, немає в них жодної смертоносної отрути, і царство смерті на землі немає, бо справедливість безсмертна. Так є, що ті, які доторкаються до Ісуса, які об'єднуються з Ісусом, які обіймають Ісуса, які приймають Його в своє життя, не мають смерті. Так, біологічна, але є перехід з цього життя до життя вічного. Бо Ісус може це зробити. Він переміг смерть, Він переміг гріх. І знаємо, що, як Він сказав сьогодні до начальника цієї синагоги, не бійся, тільки вір. А сказав до жінки, дочко, віра твоя спасла тебе. І теж Ісус хоче зламати ще одну річ, хотів тоді в той час зламати, що ця жінка мала стільки страху, вона була нечиста і вона мусила ховатися, а Він виявляє її, цю жінку. Хоче показати, каже до неї дочко, пригадує їй, що для Бога в якій би ситуації складній, такий страшній, в якій би ми не знаходились, ми завжди для Нього залишаємось дітьми Божими. Якими би ми не були, завжди є Його дітьми. І ми, які маємо, Господь нас вчить, віра твоя тебе спасла, закликає нас до тої віри. Коли Ісус приходить в дім до цього начальника, бачить плач, сум, крик, кінець, померла дитина. Але Ісус каже, чому плачете? Не померла, вона живе. І починають з нього насміхатися. О, дуже багато таких людей, які насміхаються з нас, християн. Але, як каже знову ж таки апостол Павло, якщо ми, християни, не віримо в воскресіння, марна наша віра. І коли Ісус бере цю дівчинку за руку, талі такум, вставай, дівчинко, перекладається егейре,
воскресив її, підняв, повернув до життя і каже, дайте їй їсти. Потребуємо тої їжі для того, щоб жити, тої справжньої їжі для життя вічного, Божого Слова, тіла і крові Христа, таїнств. Це те, що нам дасть життя, те, що нам дає, те, що допоможе нам жити вічно. Нехай Господь нам додасть віри, щоб ми жили вічно. Амінь.